У мене виникає питання, а кого призначили до саме війська безпольотних систем, безпольотних систем? Ну, маєте саме на штабу, так? Так, от хто це? Я навіть не кажу про його бекграунд. Так, давайте не будемо про це. Про те, що у нього там донька. Ну, давайте, тут напевно просто тут правильно буде для аудиторії, та хто не в курсі, не в темі, треба сказати. Роман Гладкий, його призначили начальником штабу командування сил безпілотних систем. Я просто цитую Deep State, що вони пишуть. Перший в світі рід військ, який має стати в нашій країні прикладом для всього світу з бойовим досвідом бійців, яких немає жодній армії світу. Йде клопітка робота по створенню. І що ми бачимо в процесі цього? Призначення Романа Гладкого, котрий підозрюваний у держзраді, шпигунстві та корупції, дружина з московським паспортом, а донька у спортивних змаганнях представляла Московію. Невже в усій українській армії не знайшовся гідний начальник штабу сил безпілотних систем? От таке риторичне запитання від Deep State. От все, що написала Deep State, давайте забудемо, цього нема. Ага. Цього нема. От не було цієї інформації. Просто подумаємо над іншим. Людина має хоча б якесь уявлення, що таке FPV-дрон. Людина має хоч елементарне уявлення, як FPV-дрони, наприклад, робляться на 3D-принтерах. Людина хоча б раз в житті керувала FPV-дроном, щоб знищити бойову техніку ворога. Вона знає, як організовано управління підрозділами, де є оператори з FPV-дронами і які виконують відповідний свій функціонал. Ні, людина нічого подібного не розуміє. Людина у цьому повний нуль. І її призначають на керівну посаду в безпосередньо нових військах. Я ж знову ж таки, я не кажу про бекграунд, я саме з цього і починав, про його бекграунд. Ось хоча б з цього. Людина настільки ж далека від саме сил безпольотних систем, як я далекий від балету. Я й близько не балерун. І близько. Тому я туди і не лізу. А отут таке призначення. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це виглядає, як я не знаю, якийсь саботаж, мабуть. Тому що, ну, дивимося на ситуацію наступним чином. Інформаційний простір в нас зараз і так на межі накалу темою Турецько-Покровського напрямку. Постійно доводиться пояснювати, що відбувається, чому відбувається, як відбувається, закликати не панікувати, не панікуйте. Потім з'являється хвиля з F-16, потім протягом цього дня ми чуємо про це призначення, ну і на завершення під час нашої з вами розмови ми чуємо ще і про Лещука. Як ви гадаєте, це взагалі інформаційно, воно позитивно впливає на сприйняття суспільством подій, які відбуваються в країні. Я, як і ви, як працюю в інформаційній сфері, то я можу сказати, що це не те, що позитивно. Це от є хвилька, і там вона розбурхала десь там емоції українців. А цю хвилю просто таке враження, наче от якийсь штучний такий генератор цих хвиль запустили, і нас починає зараз дуже сильно колихати. Ми тримаємось так, на постійній якійсь, на якомусь рівні ось цього стресу. Якщо не Покровський напрямок, то інформація про F-16. Якщо не F-16, то це. То протягом дня вже. Це впливає на суспільство. І те, що може викликати негатив, воно і викликає цей негатив. Зараз досить серйозний негативний фон інформаційний залишається в нашому середовищі. І тут я взагалі не здивуюсь, якщо цим скористуються росіяни. Це саме їх таке досить плідне підґрунтя для початку різних ІПСО, які дуже швидко можуть з'явитися і які будуть тільки підігрівати і каталізувати або панічні, або радикально негативні настрої серед суспільства. Тому завжди в прийняття усіх рішень повинна бути якась стратегія, дивитися, що може відбутися через це прийняття. Я не знаю, хто взагалі цю людину, як цю людину могли призначити на цю посаду. Як? Чому? Взагалі? Ні.
зі всією повагою до ВМСУ, але ну не воно. Це точно, не він, це точно.